І так, ще раз вітаю. Вертаюся я до питання того, що станок не різав різьбу. От, як можна побачити, деталь. От, цей отвір виконаний. Ну, я його розточив на десятку. Діаметр 10. У мене навіть більше тут, ніж 10. 10,5. Він є ексцентричний донизу. І відповідно на ньому йдуть шестерні, які мають включатися до гітари на подачу. Вони сидять нижче. І як ви бачили в попередніх відео, шестерні маленькі не заходять в зачеплення з великою шестернею, яка сидить на шпинделі токарного станочка. Коротше, висота цього виступу, цієї відливки 3,3, так, 3,3. Загальна висота 6,3. Значить, треба зробити ступеневу шайбочку, яка буде мати зовнішній діаметр 12. Перепровіримо. Всяк випадок. 11,90. Ну, я 93. Ну, я зроблю 12. 12. Внутрішній діаметр буде 7, посадочне 50, тобто нижня буде ступінька під діаметр 10, верхня 12. Все, товщина нижньої 3 мм, товщина верхньої 3,3. Попередньо я вже ставив брусок латунний, він має 13,6 діаметр. Зараз перевірю. Просверлений отвір, там, по-моєму, під різьбу 6М5, будемо сверлити 6,7, далі розверткою до 7 мм доводити отвір. Тут треба цей буртик зняти. Знімаю цю бормашинку. Так. Звичайно, плоско може, не дуже рівно, але плівать. Того не стріляти. Тут головне, щоб цього буртика не було. Рівно. Все. Стисали. Готово. Трошки якраз під локтайм буде додатково, як фаска, величка. Буде трошки більше того локтайм. Головне не примахнутися. 10,5. 10,52 навіть. Значить, будемо знімати до діаметра 10,6, щоб з невеличким натягом воно сідало. Все, знімаємо. Поїхали. Так, перша ступінька на глибину 3 мм. 5. Лишилося розбити отвір на 7, плавніше буде. Ну що, так, оливи трошки.
це дуже добре. І так, ще раз вітаю на моєму каналі. От така втулочка получилася. От вона. Діаметр 20. Внутрішній діаметр 7. Посадочний діаметр 10,6. Так як там було 10,5 отвір. І все, запресував. Намазав трошки локтайтом. Воно аж всередину побігло. По цьому корпусі аж побігло. Ну, але то нічого. Все, тепер будемо пробувати. Ставимо. Камера, на жаль, у мене закінчився об'єм. Будемо знімати телефоном. Значить, закінчилося місце. Так, вставляємо цей корпус болтик. Дуже коряво робити, ну нічого. Получиться. Так. Раз. Болтик. Два. Так, раз. Затягнуто. Так. Тепер іде отака ось така переключка. Відповідно, в цю сторону, якщо повернути ручку, то йде нарізання правої різьби, в цю сторону в лівої, тобто від шпінделя до задньої бабки. Вставляємо його. Замало зробив, заплотно зробив, зараз я трошки його підшманаю. Ладно, зараз підшманаю, зазніму друге відео. Отже, продовжуємо. І я причепив, як ми бачимо, цю переключку. От, дивимося на шестерні. Уважно дивимося на шестерні. Має бути вже зачеплення. Є. Це є нарізання правої різьби. Це є нейтралка на гітару. Так, шестерні не прокручуються, не зачіпляють. І це є нарізання відповідно лівої різьби. Так. Ну, найбільше ліва працювала, найбільше цікавить права. Все-таки. От. Ну, краще, набагато краще зачеплення. Набагато краще. Ну, сфокусуємося. О!
Бачите, чітко зачеплення є. Єдина вилізла проблемка. У зв'язку з нарізанням оцієї компенсаційної втулки, зачеплення зубів двох шестерень іде не 100%. А, зараз, як можна побачити, ну наскільки? Процентів на 60, трошки більше. Ну, я думаю, що це легко поправити. Легко поправити, просто цю треба втулку спиляти на відповідно на той зазор, який ну, там не вистачає до приходження зубів, там скільки, 2 мм, 2,5. Просто цю втулку сточуєте, зробити її вужчою. Ця шестерня сяде відповідно ближче, ну і гайки закрутяться, бо там різьби ще достатньо. Все, отаке відео. Буду ще пробувати зараз збирати то все. Попробую включити, як воно буде подача працювати. Все, наразі дякую.